Я вам розказую, що вкрали вони всі разом. Це є офіційні дані. Ви, будь ласка, ці дані давали різні інститути, різні структури. Перше називаю вам. 40 мільярдів – це тільки офіційно було визначено, це є цифра, скільки нинішні олігархи, господарі отого уряду і парламенту, винні українській державі. А ким цифра були? Ну, наприклад, вчора про це говорила вже, не знаю, голова Національного банку, чи не голова Національного банку, Фірташ, Льовочкін, щось там винні 20 мільярдів. Коломойський ще щось. Нацбанка, НАБУ, якщо це все сумувати, всі ті суми, які декларувалися, що винні через рефінансування банків, через ті зловживання і так далі, це 40 мільярдів. До речі, для порівняння я вам хочу сказати, ми зараз клянчимо в Міжнародного валютного фонду 9 мільярдів. Я вам називаю іншу цифру. 116 мільярдів доларів вивезено з України протягом отих 10 років і сховано в офшорних зонах. Вибачте, будь ласка. А це чиї цифри? Просто, щоб розуміти істочники інформації. Почекайте, це цифри, які є загальновідомі. Це є цифри, які є офіційно визнані. А різними експертами. Понимаете? Почекайте, а ви що, тобто ви в тому сумніваєтесь? Ні, я не сумніваюсь. Я хочу услышать от вас істочник інформації. Просто, щоб наш зритель понимал, откуда цифри. Я вам називаю сьогоднішнє джерело інформації. Ernst & Young. Да, називаю. І от Гройсман тут нам розказує, так, що в них величезні успіхи в боротьбі з корупцією в енергетичній сфері. І тут бац, серед 41 країни світу Україна опиняється на першому місці по корупції. Бізнес, хоть влада. Хоть где-то ну, давайте, будь ласка, це є не дуже добре. Так до чого я веду? Це не смішно. Це не смішно. Це є проблема. Бо до того часу, поки олігархи через політиків будуть керувати державою, до того часу у нас буде така проблема. До того часу, поки влада буде затягувати пасок на шиї українців, а не, вибачте, на пузі олігархів, до того часу у нас буде така проблема. До того часу, поки депутати будуть голосувати за закони в інтересах представників крупного капіталу, а не розвивати середній бізнес в Україні, не вдосконалювати податкову систему, не встановлювати закони, до речі, які в свій час «Свобода» пропонувала, наприклад, воєнний податок з олігархів, а не з простих громадян, або прозору і реальну процедуру повернення коштів з офшорів сюди в Україну. Це ж вони заблокували. Кстати, обіцяли в прошлом году прийняти цей закон, но так і не прийняли. А чому заблокували? Та бо їм не вигідно. Бо ви розумієте, кожен з них, який сидить там, чи в урядовому кріслі, чи в парламентському кріслі, на жаль, мені це є дуже прикро. Вони думають в інтересах, на превеликий жаль, олігархічних кланів, а не в інтересах української нації. Більше того. Ви ж повинні розуміти, що вони все закрутили, знаєте, як ото нескінченне коло. Так ми крадуть гроші, потім ті гроші вкладають в підкупи людей. От по кругу, по підку, все розбігається. Давайте ми попитаємося круг розірвати. Смотрите, звичайно, я вам скажу, як це зробили. Виберете націоналістів до влади і розірвете цей круг.